4,5 тисячі світлин життя міста розмістили нещодавно на креативному величезному фотопанно у центрі міста Тячева. Що думають про цю ідею городяни? Цікавимось у людей. Масштабний фотоколаж став частиною облаштованого нещодавно вуличного молодіжного центру по вулиці Незалежності у Тячеві. Колись на цій стіні було розміщено фотопанораму міста, але з часом вона втратила естетичний вигляд і потребувала заміни. Нове фотопанно у 15 метрів завширшки та у 2,5 метри висотою змонтували із 4,5 тисяч фотографій. На них миттєвості історії Тячева, міські свята, спортивні та мистецькі події, фотопортрети мешканців. Багато тячівців відшукали на стіні власні фотознімки, побачили друзів та знайомих. Вкотре, прогулюючись з своїм молодшим сином по містечку нашому, вирішили з цікавістю завернути і подивитися на фото, на панно. Ну і врешті-решт, чи є там моє фото? Тож мені було дуже цікаво. Ці всі 10-15 хвилин, як я розглядала, то була весь час присутня посмішка на моєму обличчі, тому що кожна знайома людина визивала в мені такі радісні емоції. Моє фото теж гарне в моєму білому вишитому наряді. Ми виступали з діточками, вихованцями садочку. Це був один великий позитив. Як повідомили у міській раді, дизайн креативного проєкту розробив тячівець Андрій Бісько. Автори проєкту кажуть, всі використані світлини були взяті із фотоархіву Тячівської міської ради, починаючи з 2017 року, а також із відкритих джерел, публічних сторінок у соцмережах тощо. Жителі міста сприйняли таку ідею позитивно і кажуть, унікальне фотопанно одразу привернуло увагу городян. Для багатьох воно стало приємним сюрпризом. Тячівчанка Юлія не одразу знайшла своє фото на панно. Дівчина потрапила в об'єктив фотографа, який знімав святкування Дня міста. Звісно, першим ділом захотілося знайти своє фото, і ти приходиш, дивишся, роздивляєшся фотки, бачиш купу знайомих, тішишся за них, фоткаєш їм фотки тої фотки, тому що треба, і себе не знаходиш. А потім десь через тиждень-півтора тобі теж твої знайомі так само скидають твої фотки, які є на цьому панно, і ти вже приходиш, ти вже знаєш, де шукати, бачиш, тішишся. Фотограф був Сергій Мізерак, він виставляв багато фото з Дня міста, і ця одна з тих фото. Люди кажуть, фотопанно не лише прикрашає місто, а й об'єднує його мешканців і дарує позитивні емоції. Така думка промайнула в голові, що я живу в такій файній, об'єднаній, дійсно об'єднаній, дружній родині. Ну, автору респект і хто приклав зусилля до виготовлення панно. Це панно, воно показує, що місто складається насамперед з людей.